Поки на екрані демонструється фільм про ліквідацію найстрашнішої техногенної аварії, ветерани СБУ, ті, хто пройшов через епіцентр самісінького чорнобильського пекла, подумки знову там, в квітні 86-го року, в перші години ядерного вибуху. І вони до сьогоднішнього дня достеменно пам'ятають все до найменших подробиць. Нас підняли в день аварії ночью. Где-то часа в 3 ночи по тревоге мы собрались, сказали не переодеваться в полевую форму, но быть на местах. Потом собрали, коротко сообщили, что была небольшая авария. Я так понимаю, руководство ни страны, ни партии тогда принимало решение, еще толком само не знало, что там происходит. Що значить боротися з ядерним монстром, начальник управління СБУ в Дніпропетровській області Володимир Воропай знає з власного досвіду, бо сам був ліквідатором аварії на ЧАЕС. Усі присутні в залі і всі співробітники управління, всі військовослужбовці, я передам єдину думку і скажу, що ми щиро вдячні вам за те, що ви зробили в той період. І ми ніколи не забудемо того героїзму. У них зашкалювали дозиметри, відмовляла дорога закордонна техніка, та люди знову і знову йшли в самісіньке пекло четвертого реактору, розчищаючи дах від радіоактивних уламків графіту, отримуючи дозу опромінювання несумісну з життям. Багато вже кого нема з нами. Їх пам'ять буде вічно жити в наших серцях. Це поперед усе Брагін Володимир Олексійович, Мухін Юрій Григорович, Рябухіна Марія Михайлівна, Школьний Микола Іванович. Володимир Слободенюк – один із представників славної когорти співробітників Служби безпеки, хто з перших годин Чорнобильської трагедії боровся з наслідками аварії. От перший день ліквідації, я, як в звичайний свій служебний день, був на роботі. Служил я тогда в Киеве, квартиры не имел, жил в кабинете, был одним из руководителей экономической контрразведки Украины и получил команду выехать на Чернобыльскую атомную станцию в связи с тем, что там произошла авария. І хоча Володимир Слободенюк перебуває на заслуженім відпочинку, веде активну громадську діяльність, очолюючи ветеранську організацію. Наразі поділився гарною новиною – був дідом, а недавно став ще й прадідом. Ось ради кого він боровся із чорнобильським монстром та плекав надію. Тож вони вистояли і перемогли. Ради майбутнього, ради прийдешніх поколінь і ради самого життя. Валентина Денисова, Дмитро Логвиненко, «Об'єктив», 27 канал.